Не в пустелі і не в домі надзвичайної краси, а у яслах на соломі народився Божий Син. В небі зірка засвітила і світитиме всякчас, бо усіх оповістила, що прийшов на землю спас. І тоді до нього люди поспішили звід усіль. Так було воно, так буде, він і нині радий. Ти всім в небі зірка засвітила, і ідуть до нього знову, хоч дорога не проста. Ну, а ви скажіть, готові теж прибути до Христа? Яскрава зірочка на небі, горить, горить і не згаса, а дітвори веселий щебіт, дзвінки прозоре, як роса. До неї лине всі хвилини, в нім слава Господу Христу, що народився як людина, всю ніч воїстину святу. Горить зоря не погасити, вона нагадує для всіх, що народився сам Спаситель і смерть любов'ю переміг. Амінь.